області вже наповну працює понад два десятки об'єднаних територіальних громад. Школи ремонтують, дороги реставрують, оснащують медзаклади тощо. І незважаючи на те, що на вулиці теплі і погожі дні, голови цих ОТГ не поспішають на відпочинок, адже вони очікують на чергову кругленьку суму субвенції, яку мають освоїти до кінця року. А як відомо, не все так швидко та просто робиться, як говориться. Справа в тому, що надійшли гроші субвенції, їх треба реалізувати. Для того, щоб їх реалізувати, треба написати проекти і програми під ці кошти. І щоб правильно це все зробити, для юристів, для голів ОТГ, для керуючих справ, секретарів рад ми проводимо заняття, які розтлумачують їм правильності поведінки в законодавчих аспектах щодо використання субвенції та іншої роботи в ОТГ. Зокрема, в першу чергу об'єднані територіальні громади намагаються навчити жити по-новому, тобто відкрито та прозоро. Таким чином, велика увага приділяється вивченню закону України про доступ до публічної інформації, яка за задумом має налагодити тісний контакт місцевої влади із краянами. А цей закон дає, по-перше, вимоги до органів влади, щоб вони працювали публічно, щоб всі засідання колегіальних органів відбувалися публічно за участю громадськості, щоб були процедури врахування думки громадськості, певні вимоги щодо оприлюднення проєктів рішень, самих рішень. Тобто він якби заставляє владу працювати більш публічніше, відкритіше. Разом з тим ОТГ вчать вирішувати питання без запобігання до корупції. Кандидат юридичних наук Юрій Вовк зазначає, ризиків є багато. І в першу чергу мова тут йде про конфлікт інтересів. Втім, якщо об'єднані територіальні громади відійдуть від старих, звичних для всіх тіньових схем, на мешканців ОТГ чекає успіх. Ми можемо говорити про те, що сьогодні в Україні є досить ефективне антикорупційне законодавство, були прийняті як закони, так і підзаконні нормативно-правові акти. І якщо дотримуватися чітко цього антикорупційного законодавства, то ми можемо говорити, що об'єднані територіальні громади будуть функціонувати досить успішно і не буде ніяких проблем, пов'язаних з їхньою діяльністю. Нагадаємо, що нині на Рівненщині зареєстровано 21 ОТГ, ще 4 на черзі. Загалом в області має функціонувати 60 об'єднаних територіальних громад. Відповідно до амбітних планів на Рівненщині до кінця року буде нараховуватися близько 3 десятків. Вікторія Бондар, Роман Шакунець, випуск новин.